Браво, браво, браво! Вот ее! Доди, доди, доди! Пододи, доди! Десять мисек! Доди! Доди, пусть, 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 пусть! Браво! Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Котю! Идемо далі, мій. От йдемо, от йдемо. Дозі, дозі. Дозі, дозі, дозі. От і маслачок. Маслачок. Дозі, дозі, дозі. Коту, коту. Не буду по швину. У не фіні мазляцяк. Ха? Бібулінець. Бібулінець. Какая-то свинья.